В рамках засідання вченої ради учасники обговорили розподіл випускників академії. Вони вже незабаром відправляться до відповідних органів охорони кордону. Також в академії готуються до добору курсантів у 2019 році, адже державне замовлення буде збільшене. На базі Національної академії проводяться заходи з розподілу випускників Національної академії, їх випуску, також збори з керівниками центрів комплектування органів охорони кордону, в ході яких буде визначені завдання щодо організації добору вступників на 2019 рік до Національної академії Державної прикордонної служби України. Днями прикордонна академія стала членом міжнародної мережі партнерських академій «Фронтекс». Співпраця із цією організацією, за словами ректора, стане важливим етапом переходу закладу на зовсім новий рівень надання освітніх послуг. Започатковано формат співпраці з цією асоціацією. Це виїзди наших викладачів, прийняття участі в різноманітних міжнародних форумах, міжнародних тренінгах, які будуть проводитись в провідних навчальних закладах Європи. А також і академія готова і може багато чому навчити наших міжнародних партнерів. Та навіть зараз у військовому навчальному закладі вже працюють у багатьох напрямках підготовки курсантів за натівськими та європейськими стандартами. Наші освітні програми, навчальні плани більш ніж на 70% відповідають європейським стандартам, відповідають натівським стандартам, відповідають вимогам кредитно-трансферної модульної системи надання освітніх послуг в системі вищої освіти. По закінченню зібрання кращих військовослужбовців академії нагородили відзнаками президента, уряду та Верховної Ради України. Максим Посполіта, Олександр Саричев, головні новини Хмельниччини.